попередніх серіях піратської історії ми знайшли затонувший корабель. Давайте спробуємо підняти його на поверхню. Ми його розчистили і знайшли на ньому карту скарбів. Це був піратський корабель. А що приховує карта? Так, набираємо швидкість. Як тут у нас? О, невже це те, що я думаю? Пірат! Терміново, увага! У нас наближаються пірати. Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Ей, Дженді Дел, пірати вже на нашому пляжі. Мені страшно, вони хочуть зруйнувати наше поселення. Чому вони на нас напали? Слухайте всі, в мене є план. Ми відправимо големів, щоб вони їх відволікали. На карті це позначено синіми стрілочками. Тим часом я непомітно буду підкрадатися вздовж берегової лінії до їхнього штабу. Там я зможу пробратися всередину. Те, що я зараз тут влаштую, їм не дуже сподобається. Я бачу ще одного. Залишилась, однак, клітка з кліперами. Ну що ж, це наш шанс. Вперед! І нам бажано якось вибратися звідси живими. Підпалили. Чекаємо швидше. Так, здається, все зрозумів. Що це? Фух, я мало не втрапив. Ні, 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 тільки не це. Поганенько він виглядає. А правда, що говорять, що в ньому знайшли відразу дві стріли? Так, дійсно. Він чудом вижив. Нам пощастило, що ми його швидко знайшли. О, як я себе погано почуваю. О, добре, що я вцілів, я думав. Привіт, хлопці. Що ви тут робите? О, привіт, Дженді Дел. Я бачу, ти вже прокинувся. Так, що я пропустив? Ну, знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. За ці 2 тижні пройшло досить багато. Ми змогли укріпити наше поселення. Ми збудували тут мури, а також пірати. Вони відступили на свої кораблі. Ти погано виглядаєш. Іди пройдись по поселенню. Гей, привіт, Дженді Дел. Ти герой. Так, дуже багато всього змінилось. Навіть не впізнати це поселення. Вітаємо з одужанням. Цікаво, що роблять пірати? Ей, Дженді Дел, ти бачиш? Ми укріпили поселення. У нас є мури, а також башти. Це допомагає нам стримувати піратів від нападу. Ми успішно відбиваємо всі їхні атаки. Але в нас інша проблема. У нас закінчуються запаси провізії. Вони повністю блокують нас і не випускають. Ми сподіваємось, ти нам допоможеш. Так, звісно, щось придумаємо. Я бачу, ви тут збудували форт. Я пройдусь, подивлюсь, що там. Так, я бачу, тут збудували велику стіну. І тут стіни теж є. Отже, поселення захищено зі всіх сторін. Підемо, пройдемось, подивимось, що в форті. Так, я бачу, вони збудували форт. Ну що ж, ці укріплення виглядають значно краще, ніж ті, що у нас були до цього. Так, але селяни говорять, що вони нікого не випускають морем і блокують нас. А наш корабель все стоїть на тому самому місці.
Все дуже погано. Нам немає звідки брати поповнення провізії. Скоро в поселенні може початись голод. Через цих піратів у нас купа проблем. Так, самопочуття в мене не дуже. Але потрошку я приходжу до тями. Ну, а тепер нам пора думати, як нам вибиратися з цієї складної ситуації. Як ми бачимо, пірати контролюють повністю все море, від півночі аж до сходу. Але одне радує. Добре, що селяни в безпеці. Поселення добре захищено. Я думаю, що ці мури надійні. Сподіваюсь, в них ще будуть сили для того, щоб протриматись і захистити себе. Зі сторони заходу ми теж заблоковані. За стіною пустеля, там ми не проберемось. Там занадто небезпечно. Дуже багато різних монстрів та інших небезпек. Так, укріплення досить потужні. Декілька ліній оборони. Від піратського штабу не залишилось нічого. Лише вода. Ну що ж, настає ніч. Нам потрібно думати, як нам врятувати цю ситуацію. Потрібно вирушати в штаб і обговорити. Можливо, ми щось зможемо вигадати. Вночі потрібно бути обережними. Пірати можуть прорватися всередину поселення. Цього б нам не хотілося. Потрібно готуватись. Йдемо в штаб. Привіт. І, до речі, ви можете поки що підписатись на канал і поставити лайк. Привіт. О, привіт, Дженді Дел. Ти значно краще виглядаєш. Але у нас новин хороших немає. Потрібно щось вигадати. У нас закінчилися всі майже ресурси. Скоро в поселенні почнеться голод. Ми не можемо довго тримати оборону. Пірати вирішили нас заморити голодом. До речі, там в кузні зробили нові обладунки. Піди, візьми їх, тому що твої вже зовсім нікуди не годяться. А ми тим часом підготуємо план. Слухай, Дженді Дел, за останні 2 тижні тут відбулось багато змін. Люди чують постійно якісь дивні звуки біля розлому. Це почалось після того, як пролунав сильний вибух на пляжі. Можливо, обрушилась частина стіни. Ми не знаємо. Ми не могли дослідити ту територію, там дуже небезпечно. Надто багато монстрів, і ми не можемо зараз далеко відходити від нашого поселення. Тому нам потрібен хтось, хто міг би дослідити, чи є там прохід. Це наш єдиний шанс. Так, а тепер до діла. У нас є один останній шанс. Єдиний наш порятунок – це роздобути провізію, і нам потрібно вирушати в сусіднє поселення. Але всі шляхи відрізані піратами, і ми мусимо знайти новий шлях. Єдиний шанс пробратися – це спуститися в розлом і спробувати знайти древні стежки, які зможуть тебе вивести підземними шляхами на ту сторону. Збирай всі необхідні речі і вирушай негайно. Ми рекомендуємо тобі взяти лише щось легке, неважке. Не бери нічого, що могло б обтяжити тебе в дорозі. Ти мусиш рухатися швидко. Тобі знадобиться спритність та швидкість для того, щоб пробратися непомітним. Це наш єдиний шанс. І не варто зволікати, тому що у нас дуже багато проблем. Селяни все частіше змушені їсти зіпсовану їжу. Запаси закінчуються. Вода, можливо, отруєна. Ми точно не знаємо. Але це частішають свідчення про те, що відбуваються дивні речі вночі. І це може бути пов'язано якось з отруєною їжею. Так, ну що ж, хлопці, я майже готовий. Ну що ж, план такий. Вирушаємо, знаходимо таємну стежку, пробираємось, роздобудемо провізію, повертаємось і всі щасливі. О, до речі, а де та дівчина, що мене врятувала? Хотів їй подякувати. Ну, я точно пам'ятаю, там хтось був. Здається, я бачив якийсь храм. Ей, Дженді Дел, там на горі якийсь шум, почалися бійки. Люди починають себе поводити дуже агресивно. Це дуже дивно. Будь обережний. Ну все, часу на розмови більше немає. Потрібно вирушати. Побажайте мені успіху. О, ні. Тут вже щось відбувається жахливе. Так, дійсно. Це якась магія або щось, я не знаю. Але ці селяни вже не виглядають селянами. Вони більше схожі на зомбі. О, круто. 2 однією стрілою. Прикольно. Так, з цими ми розібрались. Ну що ж, мені не можна тут затримуватись надовго. Потрібно вирушати. Так, мені потрібно вийти через південну браму і рухатись до розлому. Варто бути обережним вночі. Укріплення в нас досить непогані.
Пірати навряд чи зможуть швидко пробитися всередину. У нас всього один шанс, щоб роздобути достатньо провізії. Підходимо до розлому. Колись тут була дорога, і можна було просто по дорозі пройти на ту сторону. Але після того, як утворився розлом і зруйнувались всі стежки через гори, тут пройти неможливо. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Колись в дитинстві ми тут часто любили гратися і жбурляти різне каміння вниз, дивитися, як воно зникає в лаві. Але зараз не до ігор. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Крім того, варто бути дуже обережним і поводитися тихо. Якщо паде каміння, ми можемо розбудити монстрів, які заполонили ці печери. Колись тут в давнину були шахти. Невідомо, хто їх збудував. В них добували колись давно корисні ресурси, різні скарби. Різні легенди ходять про це місце. На додачу до звичайних монстрів, тут є велетенські павуки, які можуть зловити в свою павутину, і ти вже ніколи не виберешся. Також тут є багато різних зомбі та монстрів, але не це найстрашніше. Ходили чутки, що в цих розломах водяться вогняні монстри, які можуть тебе спалити живцем за 2 секунди. Треба бути напоготові, але зберігаємо тишу. Нам потрібно тихо пробратися, не розбудивши монстрів. Ох, і не хотілося б послизнутися зараз. Так, я бачу павутину. Потрібно від неї швиденько позбавитись. Це не так просто. Внизу є зомбі. Головне не сполохнути їх. Можливо, краще буде його знищити, щоб він не встиг розбудити інших зомбі. Так, варто рухатись. Мені здається, що після цього шуму павуки почали активно рухатись. Я вже чую деяких з них. Павуки люблять темряву і ховатися в різних закутках. Темна ніч, нічого не видно. Ого, ось один з них. Він не дасть нам пройти. Потрібно обережно його знищити. Здається, він застряг. Він теж не може вилізти. Ну що ж. У нас немає на це часу. Потрібно швидше пробиратися вперед, поки не прибігли інші павуки. Швидше вперед, рухаємось. Відчуваю, що вони просто позаду мене. Їх тут просто дуже багато. Якщо я втраплю в павутину і не зможу з неї вибратись, то, скоріш за все, тут я і залишусь назавжди. А! Павутина мало не схопила мене. Ну що ж, потрібно знайти шлях. Мені здається, цю сторону ми обстежили повністю. Потрібно перебратись на інший бік. Я не бачу проходу. Монстри наближаються, вони в темряві. Потрібно ризикнути. Так, ще одна скриня. Чи є тут щось цінне? Давайте глянемо.
Монстрів стає все більше і більше, тож далі доведеться рухатись максимально швидко. Ми викинемо всі зайві блоки, щоб звільнити інвентар для того, щоб було куди склати провізію, і щоб ми могли рухатись швидше. Ого, цей павук був дуже наполегливий, але кінець в нього невеселий. Не хотілося б мені закінчити так, як цей павук. Так, є прохід. Спробуємо пройтись тут, а тісно. Але ми спробуємо. Так, я вже бачу світло. Нарешті, ми вже спустились до самого низу. Тепер ми мусимо бути максимально обережними. Сподіваюсь, всі ті історії про монстрів – це просто вигадка. О, що це за звук? О ні, мене підпалили. Потрібно перегрупуватись, відходимо назад. Так, без паніки. Зараз ми з ними розберемось. Нам потрібно його дуже обережно знешкодити. Він не дасть нам пройти повз цей прохід. Так, прицілимось. Є. Два влучних постріли і він готовий. Але він тут не один, потрібно рухатись. Так, я чую ще одного. Він десь дуже близько. Не варто зволікати. Так, рухаємось швидше. Нікого? Так, здається, нікого. Шукаємо прохід. Так, тут якісь сходи. Вони виглядають старовинними і, здається, вони зруйновані вже дуже давно. Тут, мабуть, був якийсь храм. Чи, можливо, палац? Що це за місце? Воно все виглядає... О, кріпер. Обережно. Так. В таких тісних коридорах не дуже весело зустрічатись з кріперами. Ну, з ними легко розібрались, але потрібно бути обережним. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Я насправді вперше бачу щось подібне. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Прохід завалений, тут ми не пройдемо. А та стіна взагалі повністю зруйнована. Здається, тут хтось зупинявся на ночівлю. Але це було досить давно. Він щось сховав в стіні. Так, у нас є алмази, це дуже круто. Парфенон Афіни? Це щось схоже на щоденник? Давайте прочитаємо, що там. Нарешті вдалося пробратися всередину головної зали. Тут я залишусь на ночівлю. Потрібно ще раз спуститись з артефактами в галереї. Там ще залишились дуже багато цінних артефактів, але потрібно відпочити. Знову ті самі моторошні звуки, які я чув внизу, але цього разу значно голосніше. І здається ближче, ніби хтось ходить важкими кроками за стіною. Не можу зрозуміти, чи це падає каміння, чи там дійсно хтось є. Схоже на ричання і свист, але мабуть це просто вітер. Чи гаряче повітря від лави намагається знайти вихід нагору. Тут десь мають бути високі вентиляційні канали в цих штольнях. Я прокинувся від гучних ударів за стіною, ніби хтось намагається пробити стіну чи розібрати завали в проході. Не буду тут залишатись, пора вибиратись назовні. Цих знахідок має вистачити. О, ні, що це таке? Так, це була досить моторошна історія. Не варто тут залишатись надовго. Пора звідси вибиратись. Мені вже здається, що я теж чую якісь звуки за стіною. Так, де тут прохід? Мені здається, нагору можна пробратися. Тут досить темно, але, судячи зі всього, монстри вже дуже близько. Мені не дуже хочеться дізнатися, що за монстри мешкають в цих печерах. Мусимо рухатися швидко, незважаючи на темряву. Сподіваюсь, ми рухаємося в правильному напрямку. Не хотілося б забігти просто в логово цього монстра назустріч йому. Краще не залишатись внизу, піднімемось нагору. Так, я зможу. Ще один прыжок. Так, ще одна спроба. Є! Ну, тепер монстр нас точно не наздожене. Так, а тепер залишилось знайти вихід.
Так, там у нас поселились павучки. Подивимось, що тут. Тут прохід заблоковано. Доведеться повертатись назад. Слухай, павучок, давай домовимось. Ти не чіпаєш мене, я не чіпаю тебе. О, дивіться, я знайшов сходи. Можливо, це якраз є та вентиляційна шахта, яка виведе нас нагору. І я дуже сподіваюся, що вона не зруйнована, тому що іншого шляху наверх, скоріш за все, ми вже не знайдемо. Є! Нам вдалося відкрити. Тут все заросло листям, як нам звідси вибратись? Так, ще трохи. Вдалось, нарешті ми вибрались на поверхню. Нам це вдалося. Потрібно тут розчистити листя, щоб ми змогли знайти дорогу назад. Я вже бачу поселення, потрібно поспішати. Тримайтеся, селяни, допомога вже поруч. Настала ніч. У нас ще залишилось кілька ліхтарів. Залишимо їх тут, щоб знайти дорогу назад. Так, а тепер нам потрібно знайти місцевих жителів. Чому я нікого не бачу? Таке враження, що всі вимерли. Всі десь ховаються. Агов, люди, вже ранок, де ви всі? Виходьте. Так, я бачу тут зомбі. Схоже, у них тут якісь проблеми з павуками. Потрібно їм допомогти. Так, кріпер, іди сюди. Готовий. Забагато павуків. Не дивно, що люди ховаються в своїх домівках і не виходять. Допомога їм тут не завадить. Ще мінус один. Там долині є кріпери. Готові. Ну що ж. Так, я помітив одного селянина. Пора з ним поговорити. Привіт, не бійся. Слухай, мені потрібна допомога. У мене є алмази. Ти готовий зробити обмін? Мені потрібна провізія. Мені потрібно дуже багато провізій. Так? Гаразд? Супер. Я можу піти взяти там провізію і залишити алмази? Супер. Тоді я погнав, бо в мене немає часу. Ну що ж, поглянемо, що в них там є. Так, виглядає, що в них тут є трохи курей. Подивимось, що тут в скринях. Так, вони збирають яйця. Ну, це вже щось. Нам знадобиться насіння, я думаю. Хліб беремо. На перший час цього має вистачити. Беремо насіння. Можливо, вдасться щось виростити в нашому поселенні. Кавуни в нас ростуть. Беремо сіно. Так, ну що ж. Беремо яйця. Що тут є ще? Так, у них досить багато м'яса. Це добре. Беремо. Беремо всю рибу. Так, ще щось є? Тут пусто. Яйця. Ну що ж, я думаю, це все. Не варто втрачати час. Інвентар вже повністю заповнений. Пора повертатися додому. Я сподіваюся, що не надто пізно. Нам потрібно встигнути. Але залишилось не дуже веселе заняття. Нам знову потрібно повертатися до монстрів. І на цей раз тихо пройти не вдасться. Мені здається, ми розбудили там всіх, кого можна було розбудити. Але це єдиний шлях вперед. Тому рухаємось тільки вперед. Так, павучок, ти там не чекаєш мене в темряві? Ні, здається, нікого немає. Ну що ж, рухаємося далі. Привіт, павучок. Я пішов. Повертаємось тим самим шляхом? Чи знайдемо, можливо, якусь кращу дорогу? Тут лава. Ми тут не пройдемо. У нас є декілька блоків. Можливо, зробити місток? Але ці блоки можуть нам знадобитися в майбутньому. Тому краще не використовувати їх зараз. Ну що ж, доведеться ризикнути. Пригаємо. Ха! Фух, пощастило. Тут була вода. Ну що ж, вибираємося звідси. Потрібно поспішати.
Вихід вже дуже близько. Залишилось ще трохи. Так, здається, тут все тихо і спокійно. Не скажу, що це було весело. Але це було дуже круто. Тепер потрібно вибратись на поверхню. Ще один монстр. З такою зброєю з ними дуже легко впоратись. Ну що ж, вибираємось на поверхню. Цікаво, чи не провалюся, якщо стану на цей обсидіан? Тут я не виберусь. Можливо, є швидший шлях? Давайте спробуємо піднятися по воді. Навіть не віриться, що нам все вдалося. Головне не зірватись вниз. Ще трошки. Так, є. Ми закріпились. Ну що ж, рухаємось далі. Так, нам потрібно підніматись вище. Як це зробити? Нам потрібно збудувати якісь сходи. Як з 4 блоків зробити сходи і піднятись наверх? Добре, що у нас є ці блоки. Потрібно подумати, як же ж їх поставити. Так, ну що ж. Які є варіанти? Зараз придумаю. А ви поки що поставте лайк, підпишіться на канал. Обов'язково. Наступна серія буде ще цікавішою. Тож, не зволікайте. Так, є ідея. Є, вдалося. Тепер головне не впасти в самий низ. Обережно. Я пам'ятаю, що тут сталося з павуком. Обережно. Так, нам вдалося. Це була пригода. Це була неймовірна пригода. Потрібно швидше повертатись в поселення і показати, що нам вдалося роздобути. Повертаємось додому. Сподіваюсь, цих ресурсів вистачить. Потрібно підказати селянам, як правильно будувати ворота. Привіт! Мені вдалося! Так, я роздобув багато ресурсів. Круто, Джанді Дел. Вітаємо тебе. Ми вже не сподівалися, що ти повернешся. Цих продуктів нам вистачить мінімум на місяць. Тепер ми не будемо страждати від голоду. Нам все вдалося. Гаразд, а тепер потрібно все поскладати. Нам потрібно використовувати ці ресурси дуже економно. Так, мабуть, ця зброя мені вже не знадобиться. Я залишу свою зброю тут. Але ненадовго, тому що нам зараз потрібно вигадати план, як позбутися цих піратів. Все ж таки ми мусимо їх перемогти. Що? Вам вдалося розшифрувати карту? Там було подвійне зображення, і ви змогли відділити верхню частину? Супер! І що це нам дає? Тепер ми розуміємо, що це не просто карта. На ній зображено місце, де за легендою колись було розташоване ціле місто піратів. Там зберігаються найбільші скарби, які тільки можна уявити. Саме тому пірати полюються цією картою. Але це може бути нашим ключем до порятунку. Це була піратська історія на каналі Джанді Дел. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію. До нових зустрічей!